Ситуація у лісовій галузі в Закарпатській області викликає серйозне занепокоєння, каже Анатолій Полосков. Чимало є фото та відео, які свідчать про те, що в області є серйозні проблеми з незаконними вирубками, зокрема цінних дерев та рідкісних порід. Дуже часто ми бачимо повідомлення, документування, в тому числі фотографії, відео і так далі, що у нас є проблеми, в тому числі з незаконними вирубками, в тому числі в наших заповідниках. Ситуація, як на мене, я б дуже хотів помилитися, але, як на мене, ця ситуація вже є загрозливою, тому що всі ми або втрачаємо контроль над ситуацією, або виправдовуємо свою безвідповідальність чи бездіяльність якимись високими, красивими словами, посилаючись на рішення Кабінету міністрів, недолуге законодавства і так далі. Згадали на нараді про заборгованість по заробітній платі. Можливо, я підкреслю, можливо, ця інформація неправдива, але є така інформація, що хоча і не відображена заборгованість по зарплаті, насправді ця заборгованість існує. Тобто податки з зарплати сплачуються, це гаразд, правильно, так має бути, але зарплата не виплачується внаслідок різних причин. Тобто ми не забули про бюджет в цьому випадку добре, ми не забули про звітність добре, але ми забули про людей. Яка заборгованість по зарплаті? 2 мільйони. Ми баланс показуємо. На свята людям було виплачено, святкували. Кожен день виплачується якась зарплата. Працівники ЖСГОСПу запевняють, що про ймовірне настання такої критичної ситуації попереджали ще у 2019 році. Критична ситуація почала наступати ще у 2019 році, і ми про то говорили як на нарадах в районних адміністраціях, піднімали питання і перед обласною адміністрацією, зверталися, що може настати така проблема. Однак нас не слухали. І нема виявлення. Проте, як виявилось, ці проблеми, як і інші, тісно пов'язані з ймовірною некомпетентністю окремих керівників лісництва. Вони порушили 37 кримінальних справ на працівників державної лісової фонд, тобто на наших працівників. Ціллю наради все ж було не тільки вказати представникам лісогосподарської галузі на помилки, а й детально аналізувати діяльність, щоб разом працювати над покращенням результатів, над підвищенням ефективності своєї роботи, покращувати показники діяльності та працювати виключно в межах законодавства.